Москві відгомонів чемпіонат світу з легкої атлетики. Однією з його героїнь стала українка Ганна Мельниченко. Як зустрічали чемпіонку світу вдома та її перші враження у наступному матеріалі. Ганну Мельниченко із нетерпінням чекають в аеропорту Бориспіль. До її приїзду підготували усе те, що вона найбільше любить. Це улюблені квіти. Свої квіти чемпіонка світу отримала не лише від підростаючого покоління. У відповідь нагородила сяючою посмішкою. Включила телефон і прийшло куча сообщень. Не знаю, там не считала, але було дуже багато, дуже приємно від людей, яких вже дуже давно і не слышала від них новостей. Було приємно. Ну, позвонила мамі, звісно ж. А поздравляли мене і любимий чоловік вже на стадіоні, і тренер. Золото Мельниченко прогнозували ще за 2 місяці до початку чемпіонату світу. Тоді, коли вона очолила світовий рейтинг. Утім, найголовніше було утриматися на вершині, і їй це вдалося. Починаючи від другого виду програми, українка так і залишилася недосяжною. Саме трудне – це сконцентруватися на кожному віді було дуже трудно. І, звісно, момент перед 800 метрів був тяжелий. А легка, ну, легка, не знаю, що було. Очень було приємно приймати поздравлення. Ну, наверное, легко теж. Вона була третьою на універсіаді 2007-го та чемпіонаті Європи. Золото у Москві стало першим великим досягненням Ганни Мельниченко. Сьогодні вона усміхнена і задоволена, а ще дуже втомлена від тривалої розлуки з рідними. Побачити своїх рідних дуже хочеться, тому що довго були на зборах, давно їх не бачила. Хочеться побачити своїх рідних і побути хоч кілька днів з ними. Юрій Маслак, телеканал «Київ».